Російською читати це для мене зашквар. І так було завжди. Цією мовою мою прабабусю з моїм прадідусем вигнали з дому. Вони йшли з двома дітьми, третім були вагітні і копали землянку для того, щоб якось десь переночувати, хоча мали в на той момент квартиру у Львові. Потім моя прабабуся приїжджає під оперний театр і бачить, як жінка якогось НКВДшника йде в її ночнушці в оперний театр, бо дура думала, що це вечірнє плаття. Потім цією мовою мого прадідуся садять на 15 років за те, що він був диригентом хору і йому сказали ні в якому разі, в Шевченківський вечір, не виконувати пісню Заповіт. Він почав цей концерт з заповіту. Присудили 15 років. Є речі, коли ти виховуєшся в такій сім'ї, і ти розумієш, що Та скільки би тобі не заплатили, тобі ще додому повертатися і дивитися в очі тим людям, які тебе виховували. От і все.